Вітаю глядачів. Сьогодні подивимось одну з модельок з колекції швидких медичних автомобілів від Atlas. Я купив в радіаторі цю машинку. Atlas пише, що тут машинка Citroën має бути. Вона ось так заклеєна ще, ось така коробка. Тут фотографії машин різних швидких допомог. Ось, зараз ми відкриємо. Ось, тут ще такий блістер. Блістер і на підставості. Citroën TypeGage. Такий блістер з двох частин, що фіксується на машинці. Ось. Ну, про цей такий Citroën багато розказувати не буду, тому що в мене вже були огляди на такі машинки. У мене їх вже кілька є Citroënів такого типу. Це передній перевідний фургон французької компанії Citroën. Випускався з 1947 до 1981 року. Він був одним з найбільш поширених фургонів Франції. Він будувався і в Франції, і в Бельгії, і в Нідерландах. Ось така цікава машинка, фургончик. Це йде, я так зрозумів, журнальна серія якась, партворк. Колекція. Сфери в нього окремі детальки, щітки лобового скла. Також окремі, і тут такі ручечки є дві. Окремі детальки. Повороти профарбовані. Така досить непогано зроблена радіаторна решіточка. Гарно виглядає. Над лобовим склом тут таке сигнальний такий прожектор з червоним хрестом і маячок сигнальний вгорі тут синього кольору. Ось, як бачите. Ручки на дверях профарбовані. Тут на кузові червоний хрест і пише, є напис німецькою мовою, німецький червоний хрест. Ну і там назва міста. Колісні диски такі досить простенькі, гума простенька, імітація гайок. Ззаду також стопи, повороти, габарити профарбовані, просто вилиті разом з кузовом. І ручечки на дверцята задніх. На задньому віконечку також знак червоного хреста є. Ось такий досить простенький, але і водночас гарний бус. Салон. Там також пророблений. Його добре не видно, може з цього боку буде видно. Пророблений, але чорний він весь, не розфарбований. Сидіння біле, а кермо і панель приладів чорне. Може так вам буде видно. Ось. Зараз я ще зніму з підставочки, глянемо знизу її, яка вона є. Якось я її зняв з підставочки, давайте подивимось знизу, яка вона є. Знизу досить простенька, як в бусі такого нічого нема. Закручена аж на 5 гвинтиків. Є напис, логотип Atlas Collection пише.
Штаб 1 до 43, Citroen Type H, червоний хрест, німецькою мовою написано. Тут імітація передньої балки і імітація двигуна знизу. Ось такий досить гарненький, цікавий бус. Він сам металевий, такий досить важкий. Аж так приємно потримати в руці його. Ось так що, дякую за увагу, до зустрічі.